Електропередач вперше за 4 місяці ЗАЕС під'єднана до неї. Що це означає, що це дає станції, чи важливо це? Важливо те, що ця лінія була пошкоджена 1 березня 2023 року. І дійсно ЗАЕС споживала електроенергію тільки через єдину лінію 750 кВт ЗАЕС підстанція Дніпро від об'єднаної енергосистеми України. Але сьогодні вночі, очікувано, як для мене, ця лінія 750 кВт була пошкоджена. І знову ЗАЕС зупинилася на єдиній лінії 330 кВт Запорожська теплова електростанція, підстанція Фіроплавна, об'єднана енергосистема України. Я знаю, і є підтверджена інформація про те, що Росія намагається приєднати Запорожську атомну електростанцію через Запорожську теплову до лінії 330 кВт, яку тягнуть вони з Краснодарського краю, Мелітополь, Молочанськ, Запорозька ТЕС. Тому вони дозволили відремонтувати лінію Укренерго, Запорозька теплова Фіроплавна, щоб протестувати працездатність відкритого розподільчого пристрою Запорозької теплової станції. Наступним кроком, на мою думку, буде те, що вони приєднують свою лінію 330 кВт, яка від Молочанська, пошкодять лінію Запорозька ТЕС Фіроплавна, і таким чином Запорозька атомна знову залишитися на єдиній лінії, але ця лінія буде додатковим інструментом в руках терористів для маніпулювання безпекою Запорозької атомної електростанції. Загалом зараз наскільки електростанція у небезпеці, що ми знаємо про дії окупантів там, наскільки високою є загроза певних чи то теракту, чи то провокацій на території ЗАЕС? Загроза дуже велика, тому що вони вперто не переводять енергоблок 5 з гарячого зупину в холодний зупин. Тому що якщо не буде води для охолодження енергоблоків та 6 басейнів витримки відпрацьованого ядерного палива. А це може статися через підрив шандори на ставку охолоджувачу, через підрив басейнів розбризгівачів, ті трубопроводів, які постачають воду для охолодження, то для енергоблоку в гарячому зупині від втрати води для охолодження до початку важкої аварії з розплавлення активної зони 27 годин. В той же час, якщо енергоблок в холодному зупині, 8 діб. За 8 діб що можна придумати, розумієте? Але вони чому тримають цей блок понад норми регламенту в гарячому зупині, не виконуючи розпоряджень державного регулювання України, порушуючи вимоги ліцензії державного регулювання України. Тому що цей блок дуже швидко можна вивести на мінімально контрольовану потужність. І навіть якщо блок не буде виробляти електроенергію, 1% мінімальної потужності достатньо, щоб почалася ланцюгова реакція, змінюється склад радіонуклідів в активній зоні. Якщо зараз в цих блоках немає йоду 131, бо ланцюгової реакції немає, вони в холодному зупині та гарячому зупині. Але тоді наслідки, якщо втрачена вода для охолодження, наслідки радіаційні будуть значно гірше, ніж якщо б це відбулося на блоці в холодному зупині. Тобто, якщо в холодному зупині важка аварія, то все може обмежитися 20 кілометрами навколо ЗАЕС, а не треба йодної профілактики, евакуації людей. А якщо вони виведуть, а вони збираються це робити, якщо не цей блок, то інший, збираються переводити в гарячий зупини потім на мінімально контрольовану потужність, то тоді радіоактивна хмара і напрям залежить від конкретних
погодних умов на день радіаційного інциденту. Це моделюється нашими вченими і Укргідрометом. Ви про це знаєте, тому проводились навчання в Дніпропетровській, Запорізькій області, тому проводились навчання з умовною аварією Міністерства енергетики на Екоенергоатом, держатом регулювання та інші в міністерстві здесь. Ну, треба готуватися к найгіршому варіанту, тому що вони використають ЗАЕС як останні кози, щоб зупинити контрнаступ в цьому регіоні. До 5 липня росіяни наказали виїхати працівникам Запорізької атомної електростанції, не всім, але частині, працівникам Росатом, чиновникам, деяким українським працівникам, які або підписали контракти з Росатом, або фактично перебувають у заручниках окупантів. Як ви вважаєте, чи цей інцидент, назвемо його поки так, він може статися завтра? Ну, вони, я вважаю, що вони розраховують це зробити напередодні саміту НАТО у Вільнюсі. Вони це, про це пишуть в ЗМІ. Зрозуміло, що звинувачують Україну, що Україна планує зробити теракт напередодні саміту НАТО, щоб там збодрити НАТО, так і інше. Що стосується виїзду, то всі працівники Росенергоатому, які у відрядженні, всі на місці. Основні працівники, які контракти підписали, також. Є деякі ліцензовані особи з АЕС виїхали, бо вони не витримали вже такого тиску і знущань. І це начальники змін блоків, начальники і таке інше, і це втрата, безумовно, для ЗАЕС. Але що стосується російських громадян і відряджених для роботи на ЗАЕС, то вони там на місці. Більш того, я вважаю, що Україна має скласти перелік осіб, які зараз працюють там із Росенергоатому, щоб вони щодо них застосувати санкції персональні, щоб вони не мали змоги виїжджати на відрядження за кордон для налагоджування там АЕС, які Росія будує за кордонами Російської Федерації. Тому треба накладати персональні санкції на всіх цих працівників. Сподіваюся, почують наші чиновники це звернення, тому що це дійсно важливо. Погоджуюсь з вами. Пані Ольго, дякую вам за розмову, за ваш час. Дякую, що долучились. Ольга Кошарна, незалежна експертка з ядерної енергетики, членкиня громадської ради при Держагентстві України з управління зоною відчуження в ефірі «Апостроф ТІВІ». Ми рухаємося далі.